За його словами, гривня має в діаметрі 1,20 та загрузку 1,60 під ставкою. Вага виробу 100 кілограм. Це перший пам'ятник, якби перший такий проект. Ідея виникла в майстра ще роки 2-3 тому. Він її виношував і думав, як його втілити в життя. А по часу це зайняло в нього близько 2-3 місяців. В нього є дуже багато ідей для втілення. Він би хотів зробити таку невеличку алею з різних кованих вид. А наразі він задумується над тим, щоб створити скульптуру павука і десь почепити його або на статі, або на дереві.